Кришу цибулю. Я все кришу буйно. На буйні шматочки, не на дрібнесенькі. Тому що потім я буду все одно це все спочатку фасірую, а потім буду це все приварювати і збивати блендером. Воно має трошечки так підсмажитися, так гарненько, для того, щоб придати аромат смажений. Отже, цибуля в мене нарубана, можна сказати. Все, смажиться. Тепер беру баклажан почищений. І 30 хвилин полежений у водичці. Теж буйно. Довго не церемонюсь. Роблю побільше вогонь. Теж приварюється. Так, досточка в мене незручна. Теж відправляю до цибульки. Там моя каструля, бачите, відправляю до цибульки. І точно так же ж беру, беру цукіні. Все. Теж буйно ріжу. Не церемонюся, я люблю робити все швидко. Знаєте, я притримуюся того прислів'я, що все геніальне, просте. І ще один беру. Кришку залишаю відкриту, щоб випаровувалась вода непотрібна. Порубано, бачите? Друзі, зараз я додала до кабачків і баклажанів з цибулею, моркву, часник і багато зелені, петрушка і окріп свіженький подрібнення. І тепер тушкуємо хорошо. А трошки ще додаю червоного перцю. У мене є отакий ось із власного городу. Червоний гострий перчик вирощений і дрібненько змелений. Тому що я його трошечки. Оп, це буде багато. Достатньо.